14 грудня у закладі вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» відкрите заняття з навчальної дисципліни «Постановка голосу» провів заслужений артист України, викладач циклової комісії методики музичної освіти та вокально-хорової підготовки Віктор Мрочко. Маю досить хороший клас студентів. Викладаю постановку голосу. До нас приходять діти з різним рівнем. Хтось, можливо, краще грає, хтось краще співає. Крім педагогічної освіти, Луцький педагогічний коледж дає і комплексну музичну освіту. Тому студенти мають можливість у нас проявити себе і як музиканти, і як інструменталісти, як співаки, як диригенти. Відкрите заняття на тему удосконалення художньо-виконавських навичок в процесі роботи над вокальними творами Віктор Мрочко проводив зі студенткою третього курсу спеціальності музичне мистецтво Катериною Семак. Текст нотний і літературний, його можна заспівати, виконати, але щоб було повне враження слухача від пісні, співак повинен передати художній образ, закладений авторами. Правда? Коли ми слухаємо пісню зі сцени, ми переживаємо ті емоції, які передає автор через співака. Розпочали заняття із розпівки, аби розігріти голос та налаштувати дихання. На одному звуці ра, ре, рі, ро, ру. Налягато. Для чого Р? Для того, щоб розслабити зв'язки весь голосовий апарат. В даному вокалізмі ми звертаємо увагу на кантилену, на інтонацію, на дихання, на формування голосних звуків і на артикуляцію. Для відпрацювання поставлених завдань обрали пісню Володимира Івасюка «Два персні». Студентка дуже гарно справилася зі своїми завданнями і в кінцевому результаті заспівала, як на концерті.